слава нашому Господу Ісусу за цей чудовий день. Всіх вітаємо сьогодні. Всім Божих благословінь і Божого миру бажаємо. Давайте ми переведемо наші телефони в беззвучний режим, щоб вони не заважали нам, не відволікали. Чудовий день, який створив Господь. Створив для нас, щоб нас благословити, щоб ми раділи. Знаєте, це дуже цінно. Ми багато чого можемо, знаєте, зараз купувати, але час – це те, що, знаєте, ніякі багаті люди не можуть собі дозволити купити час. Це було благословення, яке Бог дає всім. Будемо цінувати цей час, таку можливість сьогодні, щоб зібратися, щоб славити нашого Господа. Я дякую всім, хто прийшов, не дивлячись на погоду, на дощик, знаєте як. Я вірю, що будуть кращі часи. Буде краща погода, знаєте, будуть кращі часи в нашій країні, в нашому народі. Ми побачимо ще більше слави Божої. Давайте помолимося і звернемось до нашого Господа. Всемогутній Господь, ми так вдячні Тобі за цей чудовий день. Ми вдячні, що коли Ти творив цей день, Боже, Ти творив його з думками про нас. Ти створив, Господи, його, щоб благословити нас. І ми приймаємо цей день як благословіння. Ми радіємо цьому дню. Ми радіємо такій чудовій можливості сьогодні, в неділю, зібратися як церкві Ісуса Христа, як Твоїй улюбленій нареченій. Ми дякуємо Тобі, Господь, що сьогодні Ти тут, на цьому місці, чекаєш, Господи, кожного із нас. І ми просимо, Господь, щоб дійсно ми були благословені на цьому місці. Щоб це все служіння, Господь, воно прославило потужно Твоє святе ім'я. Щоб сьогодні вся хвала, яка буде на цьому місці, вона підіймалася в небо. Ми просимо, Господь, щоб Ти промовляв сьогодні до наших сердець. Ми знаємо, що в Тебе є завжди потужне слово для кожного із нас. І Ти хочеш наповнити нас, Господь, своїм світлом, своєю силою, своєю істиною, своїми відкриттями. І ми тут, бо ми так жадаємо і прагнемо Тебе, Господь. Ми бажаємо сьогодні піти звідси сповненими, Господь, Тобою, сповненими Твоєї мудрості і величі, Господь. Тобі слава, Тобі честь і хвала на віки віків. Амінь.
Господь, что Ты сделал нас своими детьми. Тех, кто не искали Тебя, нашли Тебя, кто не вопрошал, тому Ты ответил. Так говорит нам Слово Твое, и это действительно так. Каждый из нас жил, ходил своими путями. Но Ты, Господь, когда-то постучался в наши сердца, Ты вошел в них, Ты поселился, и этот Дух, который внутри нас вызывает Ава Отче. И каждый из нас уверен в том, что мы сыны и дочери Твои, Господь. Спасибо Тебе, что однажды поселившись в нас, однажды начав в нас свое доброе дело, Господь, Ты не останавливаешься, Ты трудишься, Ты переплавляешь, Ты очищаешь, Ты преобразовываешь нас в Твой прекрасный образ, чтобы мы уже не только назывались, но по-настоящему были Твоими детьми во всем. Во всем подобились Тебе, наш Небесный Отец. Проведешь меня через огонь и не оставишь, только в жаре святом все переплавишь, все, что не угодно Тебе, просто удали, очисти мой грех, Иисус, прости, проведи. Святой.
Твоя слава наповнює мій серце.
що Ти багато разів являв себе, Господи, найяскравіше в Сині Своєму Ісусі Христі, Господь. Ти проявився як Спаситель, як Бог, який нас рятує від гріха, від зла, від всякого беззаконня, який позбавляє нас темряви і всякої неправди. Слава Тобі за це, Господь. Ми дякуємо, що у Христі явилася Твоя любов і благодать, що ми отримали цей дар спасіння. Ми дякуємо, Господь, за милість Твою, за прощення, Господь, за прийняття. Слава Тобі, Господь, і хвала на віки віків. Ти Бог, якому нема подібного. Тобі, Господь, вся слава і честь на віки віків. Амінь.